Думаю, що кожен із нас хоч раз у своєму житті чув фразу «Знайди свою родзинку». А почувши її, я одразу згадую туристичну фірму «Сам». Адже це їх найголовніша ідея – знайти у клієнті родзиночку і відправити його відпочивати саме в те місце, звідки він повернеться щасливим, задоволеним і з океаном гарних спогадів. Під гаслом «Знайди свою родзинку» на днях прийшла презентація відкриття нового сезону відпочинку у ресторані «Персона». Тож маршрут – Туреччина. Із всіх стран, які ми пропонуємо для відпочинку своїм клієнтам, тут це є самим оптимальним варіантом. Тому що тут є можливість відпочити сімейним парам з дітьми, бабушкам, дедушкам, з внуками, без внуків. Здесь есть очень удачные, приятные места для проведения медового месяца. Здесь есть места для отдыха молодежи, где могут получить драйв по полной программе. Поэтому все это очень интересно. Разные побережья, разные очень интересные исторические места, великолепная экскурсионная программа. Плюс близко от Украины, как бы там ни было, от любого города Украины максимум лететь 2,5 часа. Так, із цим важко не погодитись. На днях ми теж повернулись із Туреччини і бачили її красоти на власні очі. Але все ж таки цікаво, що пропонує турецький партнер українському туристу. Ми пропонуємо комфортабельний відпочинок на Середземному морі. У нашому готелі є все, що ви тільки забажаєте. І очікуємо найбільший потік туристів у липні та серпні. Але крім готелю «Титанік», на відкритті сезону були присутні і представники нового готелю «Максим», який ось-ось на днях має відкритись і буде чекати українців. The Maxim Resort відкривається в цьому році, 15 грудня. Знаходиться в Анталії, Кемер. На 50 кілометрів від аеропорту знаходиться. Система питання у нас ультра all inclusive і качество готелю делюкс качество. Ми чекаємо всі наші гості з України. До речі, у персоні фірма «Сам» розігрувала путівки на відпочинок у цій готелі. І щасливі володарки скоро поїдуть пізнавати знаний і незнаний світ Туреччини. Але крім розіграшів, було безліч цікавого. Наприклад, східна танцюристка Гюль Чатай заворожила всіх присутніх своїм танком. Або ж шоу метеликів. Їх відпустили на волю, а відпочиваючи почали їх ловити. Адже ведучий Юрій Горбунов пожартував – хто зловить метелика, їде у Туреччину безкоштовно. Крім розважальної програми, було багато виступів поважних гостей, і майже всі бажали одного – клієнтам гарного відпочинку, а агентам – доброго бізнесу, приємних вражень, хорошого сезону та стабільності.